Цензор снів Юрія Винничука – це новий текст про надзвичайні пригоди двох зовсім чужих одним одному людей. Їх пригоди розпочалися в далекому 1935-му і тривали впродовж Другої світової війни в найголовніших польських містах – Краків, Сянок, Гданськ, Сопот, а також в Лондоні, у Львові, в отелі «Жорж», Янівському концтаборі і в тюрмі на Берегідках. Саме в цих містах герої роману проживають своє життя і намагаються вижити в різний спосіб і в різних обставинах. І ці способи дуже-дуже різноманітні – від цинічних до шляхетних. «Цензор снів» в конечному рахунку, як мені видається, це авантюрний роман. Роман про польоти над Атлантикою, про красивих жінок і про підступних шпигунів. Погоні, рани, зради і любощі. Чому цензор та ще й снів? Ну, про це ми і про те, хто такий цензор, ми можемо дізнатися вже від самого початку. А от чиї сни він цензурує? Правдоподібно, це основна інтрига цього роману. І дізнається про неї лише той, хто дочитає її, між іншим, за одним подихом, до останньої сторінки. Юрій Винничук, «Цензор снів». Моя книга.